Моє шанування, дорогі радіослухачі! Вас вітає літературно-мистецька програма «Слово» і я її автор і ведуча Оксана Галаник. Ім'я світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузера несе в собі багато християнської любові до ближнього свого. Його праведне служіння Богові, людям і Україні заслуговує на найвищий вияв смиренної любові. Бути кровно спорідненою з блаженнішим Любомиром означає генетично сповідувати його ідеали – а відтак стати продовженням його моральних чеснот, заснованих на великій пошані до своїх коренів. Гостя сьогоднішнього слова – Марія Рипан. Мистецтвознавиця, вишивальниця, племінниця і похресниця світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузера. Добрий вечір, пані Марія. Добрий вечір. Сердечно вітаємо вас у стінах Львівського радіо. Щиро дякую за запрошення. Пані Марія, відомо, що ви мешкаєте в Торонто у Канаді. Уперше відвідали Україну в 1971 році. Так. А далі були 1996, 2001. Так. Згодом прилети до України вже стали щорічною доброю традицією. Так. А все через велику любов до свого українського коріння. Пізнавати яке для вас особлива насолода і просто життєва потреба. Як я вже згадувала, ви є однією з близьких родичів світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузера. Ваш візит із-за океану, окрім похорону вашого вуйка, збігся із знаменною подією для всієї вашої родини. А саме, презентацією у стінах Львівського музею історії релігії 25 липня книги Володимира Чистуха «Завалівське коріння блаженнішого Любомира Гузера». Книжка побачила світ у львівському видавництві «Логос». Скажіть, будь ласка, у чому унікальність цієї важливої, без сумніву, праці сільського вчителя? Вона й дуже важна тим, що пан Чистух зумів зібрати історичні факти і їх представити про прапрадіда отця Дмитра, про його синів отця Євгена, мого прадіда Лева, про доню Ольгу Гузар-Левичку, про всіх людей. Ми цього не знали, ми тих деталів історичних не знали. Так що то є величезний дарунок для нас, для нашої родини і, я думаю, для всіх нас, бо ми про це не знали. Фактично, ця праця є ластівкою, можливо, великій хронології роду Гузерів. Так. Дякую. Як стверджує автор книжки Володимир Чистух, передмова до його видання є важливіша за саму книжку, адже її написав Любомир Гузер 30 січня 2017 року. Якщо не заперечуєте, пані Марія, зачитайте її фрагмент, аби слухачі могли довідатися про призначення праці автора. Вона коротенька, ми охоче послухаємо. Шановні читачі, дивно писати передмову до книжки, будучи принаймні частково її предметом. Однак і так буває. Учитель Завалівської школи, що на Бідгаєчині, Володимир Чистух, завдав собі труду зібрати спогади про колишнього паруха греко-католицької громади Завалові, отця Дмитра Гузера. Саме цей священник, який довгі роки був душпастирем Завалова від 1856 року до 1908 року, і то дуже шанованим і улюбленим, є моїм прадідом. Він і його дружина Кароліна були батьки Лева, який мав сина Ярослава. Останній був мій батьком. Власне, назва цієї книжки говорить про мої корені, про моє походження. Проте розгляд цієї книжки як історії однієї людини був би обмеженим. Читач повинен собі усвідомити, що за допомогою зібраного матеріалу пізнає певну епоху в житті нашого народу. Особливо те, яким було життя українського суспільства в 19 столітті, щонайменше в одній частині України, її західних областях. Таке знання дуже важливе, щоб зрозуміти розвиток нашого національного побуту в той період. Історія родини Гузерів представлена в спогадах. Це не є щось виняткове, а радше типовий образ життя в другій половині 19 століття, десятиліття, які становили період підготовки до важливих подій в життя нашого народу наступного століття і, може, наших часів. Тому ласкаво прохаю читачів під час ознайомлення з цими спогадами думати не тільки про
про моє минуле, а й навчитися чогось прикладу наших предків. Сердечно дякую панові Володимирові Частухові за його віддану працю. Дякую від імені моїх рідних і всіх громадян, які сподіваються збагатять свій внутрішній світ. Підписав 30 січня 2017 року блаженніший Любомир, Верховний архієпископ емерит. Дуже дякую. Дуже важливо, слухачі, що блаженніший Любомир акцентує на ролі досліджуваного періоду в житті галичан у цілому, а не так на своєму родоводі. Адже важливо, що саме на священичих родинах у Галичині переважно й трималася вся тодішня інтелігенція. Пані Марії, відомо, що блаженніший Любомир 11-річним виїхав з України, а повернувся до неї аж за 50 років. Попри розлуку, він завжди був свідомим українцем, саме завдяки належному вихованню батька і матері. Повернімося все-таки ближче до анонсованої теми нашої бесіди, а саме села Завалів, що на Підгаєтчині, Тернопільщина. Отож, автор книжки Володимир Чистух, досліджуючи історію села Завалів, натрапив на ім'я священика Дмитра Гузара, який був парохом у селі Завалів понад півстоліття з 1856 до 1908. У процесі розвідки автор довів, що отець Дмитро є прапрадідом блаженнішого Любомира Гузара. Сам блаженніший Любомир відвідував село Завалів, пані Марія? Ні, але про нього знав від розповіді свого тата, і так що він про нього знав, але і мали ми з ним ке. Його дідо Лев родився в Завалові, але я не думаю, що Бойко мав нагоду відвідати. Але його є відомий такий факт, що на цвинтарі було пошкоджено напис на могилі так отця Дмитра Гузара. Так. І блаженніший Любомир переказав кошти на відновлення цього напису. Так. Тобто він, навіть не будучи присутнім у Завалові, він дбав про так, дуже могилу. Дбав. Це було, що пан Колодницький написав листа до блаженнішого і сказав, що є такий пам'ятник отця Дмитра Гузара і Кароліни Гузар, і питаєшся, чи це родина. А блаженніший відписав листом: так, це є мій прадід. І це підтвердило, що є зв'язок. Бо до того часу ніхто не подумав, що є зв'язок поміж тим отцем Дмитром, якого дуже-дуже високо шанували, і блаженнішим Любомиром. То з тим листом підтвердив: так, це є мій прадід, і надав кошти, і була реставрована цей пам'ятник. Втім, що таблиця, яка була знищена, була відірвана, вона повністю була реплікована. І це все, що було оригінально, є тепер на новій таблиці, яка була реставрована в 2014 році. А тоді блаженніший мене післав, щоб я подивилася. То я з моєю племінницею Танією Ставничою, моє рівні, то є наш прапрадід і наша прапрабабця. Так що ми пішли відвідати. І так тоді зустріли того пана Чистуха, і від того наша праця починається. Активно, так, над активно, так що ми зустрілися, пан Чистух був там як краєзнавець. А можете пригадати, коли це знайомство відбувалося? Це було в серпні 2014 року. Так, тобто, біля могили. Співпраці. І так був пан Колодницький Стефан присутній, був пан Частух як краєзнавець, і був отець Михайло Демеда як парох від 92-х, бо тільки що недавно він тепер переїхав до Одеси. Так що ми зустрілися фактично на гробі. У 2014 році Володимир Частух фактично відчув потребу задокументувати історію родоводу Любомира Гузара? Не точно так. Пан Чистух досліджував все, що пов'язане з Заваловом. І він до того часу вже видав дві книжки про Завалів і про видатних людей Завалова, важні події, як там Іван Франко відвідував Завалова. Так що він постійно тим цікавився. Як дізнався, що такий є прямий зв'язок, то тоді тим більше зацікавився, якраз як була річниця
знається така велика Івана Франка, то він написав «Завалівські приятелі Івана Франка». То до того я йому післала знімки той Ольги і чоловіка Володимира Ловецького, той Василь Лукич, псевдонім. То помогло проілюструвати його статтю в місцевих газетах. І також написав про два образи в Завалівській церкві. Це є твір, який Іван Якович Франко написав, будучи після візиту на Великдень в Завалівській церкві. Так що він постійно працював, але тоді він трошки більше довідався про родину Гузарів з Галича. Була газета Віри Гембровської. Так що він там багато довідався і так поєднав. І від того часу більше присвятив уваги родині Гузар. Ми були на зв'язку після тої зустрічі біля могили мого прапрадіда, отця Дмитра. Ми нав'язали контакт, так що я була в контакті постійно з ним, і я все казала, і що далі? Бо він все щось нове шукав, а кожен раз я кажу, а що далі? То було таке, ну, треба далі. І було цікаво, і та ідея, щоб Завалівське коріння, то була одна стаття, а тоді, тому що пан Частух вже мав про кількох, про отця Євгена дуже багато він знайшов, і то неблегко було знайти. Було стільки матеріалу, то це його була ідея, щоб зробити книжку. І він переслав манускрипт мені ще в листопаді 2016 року. Я не мала часу читати, аж як я летіла в січні до Вуйка відвідати на 2 тижні. Читала літаку, я була так захоплена, як я прилетіла до Києва, до резиденції патріаршої, то я тоді так з радістю, Вуйко, таке цікаве про нашу родину, про всіх тих одиниць. І я тоді читала на голос про кожну особу. І так що з тих розповідей, то Блаженніший ближче пізнав його родину. Багато ми не знали. Ми трошки знали, були знімки в альбомі, де був, є чудова знімка, отець Дмитро, як Крилошинин, його син Лев і його син Ярослав. Чудова знімка. Так що ми знали про Завалів, але ми не знали всього, що отець Дмитро, чи його сини, чи його дом. Ми не були свідомі того всього. І ця інформація, це є завдяки пана Чистуха, і ми є дуже вдячні йому за це. Відновлення родовідної пам'яті. До того я мала альбом, що мій дідо Ярослав виніс з собою в 44-му році, і він його ніс аж до Америки. Часто по дорозі бабця Ростислава витягала той альбом, бо маєш дітей, ми йдемо, ми не можемо тягар такий зайвий з собою носити, а дядьо все, той альбом назад, і він доїхав, і він має ті чудові феноменальні знімки ще з 1800-х років, 19-го століття, початки 20-го століття. Ну, все там є записане. Пані Марія, скажіть, будь ласка, фактично з родинного архіву ви допомогли авторові книжки Володимиру Чистухові з світлинами? Так. А ще до того хочу додати донька отця Дмитра і Кароліни, Ольга Левицька, вона також мала альбом, який попав її правнучці, як Ірина Ганінчак-Плис в Трентоні. І я зустрілася з Іриною, і вона показує мій альбом, а там я дивлюся, там є Дмитро, там є Кароліна, точно ті знімки, що є в моїм альбомі, той, що я його спадкувала. І там була знімка трьох братів, точно та самісінька, так що це є близька родина, і ці знімки, то є з тих часів, так що воно є унікальне тим, що ми маємо доповнення, і ми маємо ті самі знімки з тих самих часів, так що можна було їх злучити. І так панові Частухові проілюструвати його статтю про тих знаменитих приятелів завалівських. Дуже важливо, пані Марія, що все-таки мало пройти трохи часу, щоб ви зацікавилися глибше історією родоводу. Бо під час зйомок фільму «Любомир» вам довелося найбільше працювати із світлинами своїх так. предків. Прийшло усвідомлення потреба
відновити те, що призабути, дати так. людям інформацію, щоб вона передавалася так. з покоління в покоління. Якщо говорити про новаторство видання, то передовсім воно полягає в заглибленні в родинне дерево блаженнішого Любомира. А які ще таємниці воно таїть, окрім світлин? Які раніше не публікувалися, так. були тільки в сімейних так. альбомах. Так. Ви вже трішки слухачам відкрили таємниці. Це Іван Франко, який так. близько приятелював із отцем Дмитром Гузером. Дмитром, тою Ольгою, з Василем Лукичем, і він там в них гостював по 2-3 тижні, а там вечором були гутірки разом з швагром, братом Левом Гузером. Так що це підчеркнує той близький зв'язок. І важливість, так. власне, ту співпрацю літературну, так. релігійну. Отже, не можемо оминути таких деталей. Так. А ви бачили оці нетипові образи, про які згадували на власні очі, так, так. які привернули увагу Івана Франка? Чим так. вони прикметні? Яке враження на вас вони справили? Я бачила в церкві так. в Завалівській іконостас, то є над конськими дверима голова Івана Хрестителя так на тарілці, і з другої сторони то була тарілка з молодшою головою. І вони були на іконостасі, але цей іконостас є цікавий тим, що він колись був в монастирі, який був на Кам'яній горі поблизу. І той монастир то ще був з 1550 року. Його вже нема, але кажуть, що цей іконостас перенесли до Завалишської церкви, але це було до дерев'яної Завалишської церкви, де Іван Франко бачив ті образи. А згодом церква згоріла, і є нова Завалишська церква, яку будував отець Дмитро в 1893 році. Так що це є цікаво. Зрозуміло. Слід згадати ще про композицію книжки. У змісті можемо побачити, що розпочинається з передмови блаженнішого Любомира Гузера, на якій сам автор наголосив. Далі є вступ про село Завалів, а далі показано родовід. Дмитро Гузер 1823-1908, Євген Гузер 1854-1918, Ольга Гузер-Левицька 1860-1933, Володимир Левицький, Василь Лукич 1856-1938, Лев Гузер 1858-1923, Ярослав Гузер 1897-1963, Любомир Гузер 1933 і Марія Рипанна. Пані Марія, вам присвячено один з розділів цієї книжки. Чи, пишучи про вас інформацію, автор черпав основні відомості безпосередньо від вас, чи десь вишукував по архівах? Я думаю, він трошки побачив на інтернеті. Має свою сторінку Repan Designs, так що там, думаю, він багато побачив цікавого. І а ви доповнили світлинами? Я доповнила. Шановні слухачі, пропоную вашій увазі післяслово до книги Володимира Чистоха «Завалівське коріння блаженнішого Любомира Гузера». 31 травня 2017 року відійшов у вічність той, кого ще за життя називали моральним авторитетом не лише вірні його церкви, а й люди, далекі від релігійного життя. Той, до слова якого дослухалися як прості люди, так і можновладці та грошовиті. Коли він говорив, усі відкладали в бік свою метушню і слухали. Байдуже! Чи це була релігійна проповідь, виступ перед молодіжною аудиторією, промова у Верховній Раді, чи слово перед багатотисячним Майданом? Бо він говорив мудро і актуально. Він говорив про те, про що інші воліли б мовчати. Його слова лікували. Так, це про блаженнішого Любомира Гузера, кардинала, єпископа, десятирічного главу Української греко-католицької церкви. Доживши до поважних років, він зберіг дитячу щирість і безпосередність. У найскладніші для України часи закликав спільноту жити в мирі і творити добро. Ми будемо дуже сильними, якщо бажаємо добра, якщо стараємося, якщо гуртуємося, якщо намагаємося спільно творити добро, жити чесно, жити творчо, казав покійний архієрей. Я надзвичайно вдячний насамперед Господу Богу, що спонукав мене зібрати матеріали для невеличкої книжечки про величну родину Гузерів. В
початок якої ведеться із села Завалова, що на Тернопільщині, ще із середини 19 століття, із якої вийшов Любомир Гузар. Мою ідею підтримала племінниця і похресниця блаженнішого Любомира Марія Рупан із Канади, яка запропонувала унікальні фотографії з родинного архіву та деякі друковані статті. Вона ж сторінка за сторінкою знайомила із текстом свого знаменитого вуйка, який висловив низку суттєвих зауважень та пропозицій до нього, і навіть, що чи не найцінніше в цьому виданні, продиктував передмову. А ось доторкнутися до сторінок книжечки про свій завалівський родовід йому вже не судилося. Така, напевно, воля. На превеликий жаль, час нашої програми невблаганно добігає свого кінця. Дуже прикро, що 20 хвилин теплої розмови так швидко-швидко закінчується, і було би чудово, якби наступної візити до України ви також завітали на Львівське радіо, пані Марія, розповіли про нові знахідки у вивченні свого родоводу. Можливо, постане ще не одна книжка, вже навіть художня, не тільки документальна, і ми би могли її запрезентувати в стінах нашої студії на Князя Романа 6. Дякуємо вам, пані Марія, за участь в нашій програмі, за час, який ви присвятили Львівському радіо. Щиро дякую. Хай добра слава роду Гузарів живе в людській пам'яті ще багато-багато років. А мир і любов, які заклав Господь Бог в імені блаженнішого Любомира Гузара, несуть добру справу, яку ви провадите на всі континенти світу. Дякую. Щиро дякую. Нагадую, сьогодні гостею нашої програми була пані Марія Рипан, мистецтвознавиця, вишивальниця, племінниця і похресниця світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузара. Шановні слухачі, над недільним випуском програми «Слово» для вас працювали автор і ведуча Оксана Галаник, звукоінженери програми Володимир Орешик і Надія Савка, музичне оформлення Зиновій Левковський. Почуємося вже за тиждень.